Жовті жилети планують іти у Європарламент. Учасники протестного руху вже офіційно представили перелік своїх кандидатів для участі в травневих виборах. Про це повідомила радіостанція France Info. За її даними, список отримав назву «Об'єднання громадської ініціативи». Його очолила 31-річна медсестра з нормандського департаменту Р. Нагадаю, протести жовтих жилетів у Франції тривають уже понад 2 місяці. Спочатку мітингувальники вимагали скасувати анонсоване підвищення цін на пальне. Коли ж уряд задовольнив їхні вимоги, захотіли розпуску парламенту та відставки президента Еммануеля Макрона.